Ми навіть з вами обговорювали про те, що депутати голосують подекуди дуже серйозно і масово за свої ініціативи, а ось уряду ініціативи залишаються поза увагою. І ось тут нібито знайшли порозуміння і в цьому плані, але ж за стимулювання передачі на округів по 5 мільйонів гривень в перспективі. Спочатку ви нам, потім ми вам, як цитують Давида Арахамію, власне, журналісти. Пане Бориславе, наскільки це може бути правдою, ну і загалом дієвим підходом, що все ж таки міжнародні зобов'язання, поставлені перед нашою країною, будуть виконані? Дивіться, давайте казати, як є. Це ж не перший раз. І більше того, і в минулих скликаннях таке ж теж було. Я дуже добре пам'ятаю, коли один з радикальних лідерів радикальної партії сказав: скоріш небо впаде на землю, ніж я проголосую за цей бюджет. Потім зайшли, в бюджет додали одну строку, де виділялися гроші на пожежні автівки, які виробляють в Чернігівській області. І він проголосував разом зі своєю фракцією. Тому це не перший момент, коли лунають пафосні і гучні заяви, а реальність дуже меркантильна. Те, що депутатам справді пропонують гроші, це правда. Те, що їх знову мотивують, це теж правда. Але тут є велике питання. А як і куди йдуть ці гроші? Цей депутат може спрямувати гроші на потреби свого округу, а може спрямувати на потребу компаній своїх або близьких до себе, які працюють на його окрузі. І їх освоїти. Може зробити все, що завгодно. Мінекономрозвитку це робив багато разів. Ми вказували завжди на те, що коли працював я ще в комітеті по протидії корупції, що це одна з схем, яка містить в собі корупціоногенний маркер. Але це дуже зручна для влади схема, для будь-якої влади, якою можна керувати депутатами. Тими, які погоджуються, як звичайні шавки, обмінювати на пайку свій голос. Тут так само. Команда «Голос» отримали пайку, прогавкали. Тут натиснули на кнопку. Єдиний момент, що це показує черговий раз, що для цих депутатів, як і для багатьох інших, відверто, не для всіх, але для багатьох, принципи, погляди, світогляд, ідеологія – це порожні звуки. Їх інтересує виключно одне – щоб щось дзенькотіло в їх кишенях і задовольнялися особисті потреби. І оці люди, хочу нагадати, керують зараз країною в найважчий час, коли країна б'ється за виживання. Все як у Грушевського з фразі, яка була озвучена 100 років тому. На жаль, країною керують ті, кому країна не потрібна. Ну що ж, маємо, що маємо. Пане Бориславе, але ж тут цікаве питання в тому контексті, що це ж виходить не всім перепадає грошей, тому що не всім. Це цікаво. Тільки тим, хто голосує, тільки тим, хто погоджується на це. А так було завжди. Це те ж саме. От, наприклад, я пам'ятаю історію, як хотіли повертати податкову міліцію. Я дуже добре це пам'ятаю. І до мене тоді підходив один з депутатів і каже: ти тому такий злий, що тобі нічого не пропонують. Я говорю, як тому такий злий, і я не буду давати це робити. Що це проблема для держави. Податкова міліція, вибачте, це проблема. І він каже, ну з тобою тоді немає про що домовлятися. В залі в цьому теж є велика кількість людей, ну невелика, відносно, скажімо, велика, які не готові продаватися. І це добре, це нормально. Більше того, ненормально, коли депутата або його голос купують як якусь шкуру на ринку. Оце взагалі ненормально. Погоджуюся з вами. Я думаю, тут наше суспільство в цьому погляді єдине. Але ж різко знайшлися 2 мільярди гривень на ці всі ініціативи, нібито. 4. А? 4. 4, так. Я до того, що скільки проблем, а тут все ж таки на підтримку діяльності на містах знайшлися. Як так? Ну, як так? Якщо комусь щось дуже потрібно, то завжди можуть знайти. Просто хтось не отримує гроші. Наприклад, якесь замовлення, яке потрібне для Збройних сил України або для гуманітарного сектору, буде зменшено. Звідки ще візьмуть? Дивіться, у нас зараз за 3 попередніх місяця витрачений резервний фонд майже на 90%, да більше. З 50 мільярдів залишилось 700 мільйонів. Розумієте? 50 мільярдів на цілий рік. Це приблизно, ну, десь в районі 4,2 мільярда на місяць. А тут за 3 місяці витратили 49 мільярдів 300 мільйонів.
Про що це говорить? Про те, що ці люди не розуміються взагалі на економіці. І те, що зараз відбувається, це страшна історія. Я більше додам. Якщо б зараз прибрали всі ці кешбеки, єбачки, єбаньки і все інше, то грошей би вистачало на велику кількість потреб фронту. Змогли б підняти зарплатню військовим, змогли б краще забезпечувати військових. З'явились би нові навчальні центри, тому що гроші і на них є. Да багато є напрямків, куди можна було б вкладати ці гроші, але першочергово вкладають туди, де є особисті потреби. На жаль, така ситуація. Це страшна ситуація, але варто нагадати громадянам України, що це саме вони обрали цю владу. У 2019 році, коли голосували за таких депутатів, то не варто в 2026-му дивуватися, що такий результат. А те, що Кабмін знайшов ці гроші, так це говорить тільки про одне, що якщо ці гроші виняли, їх треба буде якось компенсувати. А скоріш за все, завдяки підвищенню податків, збільшенню якихось акцизів чи нового податкового навантаження. Інших варіантів компенсувати немає. Пане Бориславе, тут іще один аспект, що недостатньо цих податків, які закладаються, і треба ще вміти їх збирати. І ось ця ініціатива, власне, заподаткування закупівель людей і товарів на маркетплейсах, вона ж теж може бути неефективною в тому контексті, що, ну, справді, людей завантажили, а зібрати ці гроші не зможуть, і потім ще їх і витрати, акумулювати. Це ж теж такий є виклик. Я думаю, що це менша проблема відверта, але давайте, як називають цей проєкт податків на OLX? Це називається, самі депутати називають це податки на старі речі. Вони самі розуміють, про що йде мова. Хочу звернути увагу, депутати готові робити все, що завгодно. ФОПами боротися, піднімати депутати цього скликання окремо. Це депутати «Слуги народу» і приєднавшися до них. Готові податки підіймати, готові збільшувати вартість посилок міжнародних. Але скажіть мені, будь ласка, хто з них запропонував і подав закон про податок на розкіш? Ніхто? А що ж так? А чому ці люди, наприклад, як та ж сама Ліза Багуцька, яка бідкалася, що не може заплатити комунальні податки, комунальні виборчі платежі, коли не була депутатом, зараз прийшла, більше не бідкається, але й якось не дуже хоче підіймати тему податку на розкіш. Чому? У всіх є цивілізованих країнах такий податок є. І це можна було б запровадити в Україну, але ні. Легше запровадити податок на OLX, бо на розкіш це ж проти себе вони хочуть тоді, не хочуть, а вимушені будуть. А бджоли проти меду не воюють. Тут ще цікавий аспект в тому контексті, що гроші мають же ж бути витрачені, мало цього, але ми бачимо, що і судді, ось до прикладу, витрачають найбільше грошей серед українців на закупівлю нерухомості, зокрема і за кордоном. І зараз публікуються ці всі списки, декларації, і там якраз чиновники, навіть не народні обранці, витрачають на це все гроші. І постає питання, невже крім звичайного народу немає де збирати гроші? Навіть крім цього, що ви кажете, податок на розкіш. Ви знаєте, я вам скажу так, я не дуже обізнаний в тому, хто з суддів більше купує, хто менше. Відверто кажу, я не коментую те, про що я не знаю, і в мене нема, скажімо так, повного обсягу інформації. Але те, що судді теж звичайні люди, як і депутати, всі люди звичайні. Просто у деяких є повноваження, а у деяких немає. У деяких є можливості подавати законодавчі ініціативи, у деяких немає. Я, наприклад, пам'ятаю, що коли я був депутатом, в опозиції з першого дня і подавав свої ініціативи, їх блокувала влада. Та влада, яка сьогодні в опозиції, яка теж подає і не може зрозуміти, чому їх теж ініціативи блокують. Все повертається. Це бумеранг. Або ти поважаєш опозицію, тоді до тебе повертається повага, або, на жаль, до тих, хто сьогодні влада, станеться так само. Гарантую, бо закон про опозицію ніхто не хоче приймати. А з питання збору грошей і всього іншого, дивіться, тут же є велика проблема. Країною повинні керувати фахівці, а у нас країною керують лояльні Офісу Президента люди. Серед них фахових людей не так багато, тому немає чому дивуватися, що така ситуація. Ну і постійно корупційні скандали не на нашу користь. До речі, найцікавіше, що на корупційних схемах бабло завжди є, а от для підняття зарплат військових або наповнення бюджету грошей немає.
Дивна ситуація. Мені здається, що якщо б для корупції не вистачало грошей, то на все інше би грошей знаходились би. Чи може я помиляюсь? Бо я дивлюсь те, що відбувається, ну це дивна історія. Як і історія, до речі, з ПЕПом, які то вносять, то виносять, і навколо нього грають таку гру, хоча відверто це історія, яку запустили зелені в 2019 році, яка шкодить країні. Якщо говорити про міжнародні все ж таки наші зобов'язання, є пропозиції від партнерів, і ми маємо на них погоджуватися. Так це виглядає. Але ж насправді, якщо були б ініціативи, де ми візьмемо гроші, зокрема від депутатів, так, законів, то, в принципі, і в дискусіях могли б і партнери погодитися. Але цьому чогось немає. На ваше бачення, з чим це пов'язано? Невже у нас немає альтернатив, крім оподаткування того ж самого Олікс і так далі? Дивіться, можна, наприклад, зайнятися боротьбою з контрабандою на митниці. Але тоді ці гроші, а це приблизно десь навколо 100 мільярдів гривень, підуть не в кишені тих людей, які контролюють потоки, а в держбюджет. Наприклад, можна почати боротися з зерном, яке вивозять і списують ПДВ. Це теж історія, яка відома, і теж значно більше грошей. Є ще контрафактний тютюн, алкоголь, є багато чого, чим можна зайнятися. Є ще й горка, яку дуже коректно намагаються врятувати тих, хто лобіювали її запровадження і доять її з цього. Не общіпують як гусака, а саме доють. Так от, все це є. Бажання немає. Я ще раз кажу, тут цікава ситуація, коли можливості є, а бажання у людей реалізувати ці можливості немає. Хоча у деяких немає не тільки бажання, а навіть розуміння, як це зробити. Ну тому що коли, не знаю, гвалтівники, анал-табу, корупціонери, фріки, брехуни, весільні фотографи, няні і інші, кого привів Зеленський, попавши в Верховну Раду, побачили лише одну можливість для персонального збагачення, а не для захисту інтересів держави, то не варто дивуватися такому результату. Все лежить на поверхні. Якість депутатського корпусу не змінилася. Дехто з них навчився говорити. Непогано. Наприклад, Безугла. Я пам'ятаю її бекання-мекання, зараз вона зв'язно говорить. Але на якість самого депутатського корпусу це ніяк не повпливало. Бо навіть зайця палити можна навчити, а от написати нормальний закон і провести його через Верховну Раду заєць не зможе. До речі, слуги теж. Тільки лобійські закони. Пане Бориславе, наостанок, якщо можна коротко, але ж про тиск з боку антикорупційних органів теж говорять, нібито депутати на нього бідкаються. І нібито теж є там певні в цьому зрушення. Як ви це вбачаєте? Чи буде цього менше справді? Чи будуть доведені вже справи до суду, які є зараз? Ну і які перспективи? Невже ми побачимо лояльність за НАБУ, яке вступалося все суспільство? Дивіться, давайте так, я дуже коротко вам скажу. Депутати, ті, які або отримали вже підозру в корупції, або бояться, що отримують от підозру в корупцію, хочуть, щоб вони їх не чіпали, а вони щоб і далі займалися схемами. Так не буває. Ви або хрестик зніміть, або труселя натягніть. Не треба просто красти і тоді боятися НАБУ, і тиску з боку НАБУ не прийдеться. Якщо людина... От я, наприклад, можу критикувати НАБУ, і я критикую НАБУ, коли це має сенс, і підтримую НАБУ, коли це ж має сенс. Чому? Ну тому що мені нема чого боятися НАБУ. Я вважаю НАБУ нормальною інституцією, яка повинна ефективно працювати. І коли я не бачу підозри для Єрмака, я їх критикую за це. А коли я бачу, що вони навпаки розкривають такий нарив, як Міндічгейт, я їх підтримую. Тут же все лежить на поверхні. А ці депутати, вони чого хочуть? Щоб їх не чіпали, щоб вони займалися тим, чим займалися весь час, щоб отримували конверти, проводили схеми, лобіювали своїх господарів. А НАБУ їм заважає. От вони недовольні. А тут все дуже просто. Не треба просто красти гроші. І все буде добре. Не заважайте працювати, так, пане Бориславе? Не заважайте працювати НАБУ. А ще, знаєте, щоб закінчити. Тут найголовніша проблема, щоб всі остаточно зрозуміли. Депутатів тиснути можна тільки тоді, коли вони замарані. Якщо депутат не замараний, ані НАБУ, ані САП на них не тиснуть. І ви бачите, є або заяви тих, хто вже вляпався в якісь справи,
або ті, хто знає, що от-от повинні отримувати. Чомусь всіх інших НАБУ і САП задовільняє. То, знаєте, тут єдине запитання. Може, не треба красти, щоб тобі не били за це? І все.